річні змагання КВН «ЮІР» – традиційне свято гумору та веселощів. Заодно відмінна профілактика дорожньо-транспортних пригод серед підлітків. Ми, скажімо так, цілий рік проводимо профілактичні заходи серед підростаючого покоління, аби попередити і не допустити ріст дорожньо-транспортних пригод саме за участю дітей. Оце один із самих таких цікавих конкурсів, де найбільше приймають діти участь і де їм найбільше подобається – це КВН «Юних інспекторів РУ». Це, скажімо так, наші помічники, які допомагають нам серед підростаючого покоління проводити профілактичну роботу. На сцені першість у піснях, стемах та жартах виборюють 4 команди, серед них – інші діти. Школярі тільки повернулися з Німеччини, на Європейському фестивалі КВНу вибороли бронзу. І хоч команда на міжнародному рівні обійшла суперників з 13 країн світу, перед виступом діти нервують. Дуже нервуємо, ми приїхали зразу з фестивалю, у нас не було сценарія, ми ночами сиділи, писали його, в нас буквально лишилось 3 дні, ми дуже-дуже жорстокі репетиції були і чесно переживаю. Художній керівник команди символічно одягнув картуз з емблемою вищої ліги КВНу. Цілить тільки на перемогу. Сьогодні ми сподіваємося виграти, тому що команда готова грати, має великий досвід в грі. І я думаю, що ми підтвердимо своє знання, як одна з кращих команд, краща команда міста Рівного на Україні. Як у воду дивився? Фаворитами за оцінками журі стала команда 28-ї рівненської школи. Інші діти черговий раз довели. Вони дійсно інші, талановиті і оригінальні. Далі на команду чекає зональне змагання КВН «ЮІР» у Броварах. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.